Всім привіт! А сьогодні на каналі Jengi Deo ми граємо в нову цікаву гру. Цікаво, хтось знає, як ця гра називається? Пишіть свої коментарі. Так, нам тут потрібно обрати мапу. Зіграємо на трибучеті. Так, що тут нам пропонується? Потрібно, щоб вибухнула база наших опонентів. На такому ми заробимо більше балів. І також нам пишуть, що ми можемо жбурляти інших тварин. Ха, це буде дуже смішно. Давайте спробуємо. Хоча це іграшкові тварини. Ні в якому разі не жбурляйте справжніх тварин. Це заборонено законом. Так, коли ж почнеться наш раунд? Обираємо персонажа. Всі персонажі є досить прикольними. Мені подобається ця мапочка. Але давайте розпочнемо з песика. Так. Я готовий. Я бачу, що всі інші гравці теж обрали своїх персонажів. Розпочинається гра. Oh my god. Спускаємось. Де наші вороги? Де наші вороги? Тут кожен сам за себе. Чи ні? Я не розумію, що відбувається. Давайте спробуємо жбурнути одного за борт. Спробуємо буцнути іншого. Спробуємо буцнути його головою. А, зараз щось вибухне. Ні-ні-ні-ні. Так, запускайте нас. Добре, я вас запускаю. Вперед. Полетіли. Полетіли, я сказав. Я проходжу. Обережно. Будьте обережні, коли граєте біля води. Це дуже небезпечно. Вас може змити водоспад. І це кінець. Моя плюшова собачка потонула. Ну що ж. Мабуть, нам дають наступну спробу. Так, ми продовжуємо гру, але тут вибухівочка, тому треба бути обережним. Ні-ні-ні. О, ні-ні-ні. Нам... А що ж ти б'єшся? Не бийся, ми в... А, ні, ми не в одній команді. Ні, ми не в одній команді. І я зараз тебе вибухну, бо ти мені не подобаєшся. Ай, я впав разом з ним. Знову. Ні, не встиг. А, що ж, ми програємо. І це не дуже хороший початок. Я буду намагатися, я вже, здається, зрозумів, що потрібно. Тут нас туцькають сусіди, і це не є дуже добре. Потрібно бігти на допомогу. Поспішаємо. Оу, я отримав нагоріхи. Цей кіт не вижене. Потрібно його викинути геть, куди сюди, шпурнути до. Я тебе хочу шпурнути. Ой, я це було дуже боляче. Так, вибухівочка. Ставимо вибухівочку сюди. Запускаємо. А, тягнути на себе чи... Так, тягнути на себе. Є. Запускаємо. Один долетів, інший. Де я? Ага. Нам потрібно... більше вибухівочки. Це добре. Майже впав. Ставай, пас. У нас завершені справи. Погнали. О, тут ще вибухівочка. Обережно. Так, беремо більше вибухівочки. Складаємо. І запускаємо. Сподіваюсь, цього разу я буду наперед. Відразу три запустили. Непогано. Так, запустіть хтось мене. Я готовий. Запускайте. Полетіли! Ні, тільки не воду, я не хочу тонути. Будь ласка. А, не бийся, котя. Це саме навіжений кіт, як того зустрічав. Оу, знову ми програли. 1-4. Так, що відбувається? Де я? Хто я? Поки що я просто спостерігаю.
Ось наша вибухівочка. Треба взяти вибухівочку. Беремо вибухівочку. Обережно. Вибухівочку. Всього. Так. Складаємо. Немає кому мене запускати, тому я просто зберляю цю вибухівочку на ворогів. Оп! Ні, це не перемога. Це пораз. На жаль, перший раунд ми програли, але я був на останньому місці. Ніхто мене не любить. Ніхто мене не любить, всі мене б'ють, тому що я був не дуже правим в цьому раунді. Шкода. Але мій рівень вже збільшується. І я думаю, що будуть нові скіни або якісь бонуси. Наступний раунд через декілька секунд. Тож залишайтесь. Це всі гравці, які були в цьому раунді. Вау, які круті карти. Яку б ви обрали? Перший, другий чи третій? Я думаю, новорічна тематика, тому що тут є сніговики. Ні, нас запуляють на льодяну крижану. Оу, це було нечемно. Так робити не можна. Ну що ж, почитаємо наші поради. Що тут пишуть? Don't fall into water and stay alive. Не впади в воду та залишишся живим. Ну, це було, в принципі, очевидно. Але цього разу, я думаю, наша команда буде більш вправною і ми переможемо. Мені цей кіт завжди не подобався, тому я візьму когось більш потужного. Ха, хто це? Що це за тваринка? Хто знає, що це за тваринка? Неможливо вгадати. Якщо ви знаєте, що це за тваринка, пишіть в коментарях, бо це просто щось дуже дивне. Кролик, в принципі, прикольний. Пуска. Мавпочка мені завжди подобалась. Це мавпочка. Обираємо мавпочку. Так, 10 секунд. 4, 3, 2, 1. І розпочинаємо наступний раунд. Головне тут швидко зорієнтуватися. Де свої, де чужі. Тут що, кожен сам за себе? О, мені здається, тут кожен сам за себе. Де той кітик? От це песик. Вони... А, ось що, ще одна мавпочка. Мені не подобається, що тут є ще одна мавпочка. Отримай на горіху, я сказав. Ростик, будь на головою. Оце було боляче. Я впав. Неприкольно. Зовсім неприкольно. Давай, вилазь. Не можеш вилізти, я вірю в тебе. Тригер. Все, я перетворився на буду. Дуже шкода. Вистачка. Ну що ж, мені чомусь здається, що тут знову сині проти червоних. Червоний в моїй команді. Невже я просто без своїх? Оу май гад. Ага, я можу їм зараз давати якийсь бонус. Я можу їм навіть банан поставити під ноги. Це дуже прикольно. Накидаю їм. Можливо, чи це за якісь монети? Хто знає, як цим користуватись? Пишіть в коментарях, тому що насправді я граю в цю вперше. Як заспавнитись, я вже не розумію. Я просто не розумію, що тут робити. Накидаю їм бананів. Ось так. Кого ми ж забананимо зараз? Ага, ось мої монетки, я розумію. Тепер мені дається декілька монеток. Якщо я зачекаю довше, я зможу кинути динаміт. І це було досить класно. І ті, хто залишаються на кризі, вони можуть використовувати ці бонуси. Наприклад, мавпочка взяла собі арбалет. Якщо вона навчиться стріляти, то вона запросто цю собачку стріляє. Собачка вже не випадає, це лід дуже слизький. Єдине, що я можу зробити, це кинути до них бомбочку і отак. І вибухай. Можливо, мені хоч і впали вибухи. Мабуть, я цього разу знову буду на останньому місці. Червоні мають 1-2. А як тим чином? А, тому що переміг мій напарник. Я зрозумів. Я не бью і мого напарника, мавпочка мій друг.
тільки виходить, скинув, будь обережний, давай збурляти з воду. Ось так. Він нам не потрібен. О, арбалет, арбалет, я беру арбалет. Так, ні, бери, бери арбалет, бери. Не підходь до води, це небезпечно. Стріляти я зараз буду цього песа. Ну, як стріляти? Насправді я не вмію стріляти. О, я стріляю, я стріляю. Я небезпечний, я стріляю, я дуже небезпечний. Це дуже весело, але в кого я стріляю? Головне, я так свині. Ой, мене вже зловив. О, я отримав на горіки. Я безтягнув. Мене потрібно підняти. Дякую, дякую тобі, песику. Беремо знову арбалет. І... На, отримай, отримай, отримай. На. О, це прикольно, він річ нам попалився. На, отримай. Не дуже прикольна зброя, але трішки не добре. Нам потрібно бути обережними. О, так. Я можу вдарити тебе головою. Чи не можу? Не можу, ти мене арбалет. Ох, я отримав. Я знову отримав свого напарника. Бери його, бери і тащи до води. Кидай, чбурляй. О, він бігає за мною. Бігає за мною. На, отримай. Бігаємо і чбурляй. Воу! Оп. Оп-оп-оп-оп-оп. Отримай. Песик. Ти сюди, песик. Ні, своїх ми не б'єм. О, там ж не бої мене головою. Б'єм. Ти там не купався, звичайний песик. Ти чого тут ходиш? Іди сюди купатися. О, він виліз, він не вилазить з води. Воу! На кучки. О, ні, я знав, куди сподобати, це небезпечно. Я вже впарився. Це дуже важка гра. Ніколи не грав в ігри. Як песик, я хочу тебе покупати. Ти був не слухняний цьому році, ти не отримаєш подарунок. Теж не купався давно. Квакалка. Де звідси квакалка? Де звідси квакалка? Де звідси? Де? Де квакалка звідси? А, я отримав. І квакалка. І головою, коронний удар головою. Тут. Є. Мавпочки найсильніші. Найпотужніші. Найміцніші. О, качка, ти як? Де сюди качка? Ми з коронами, отже, ми перемогли. І це чиста перемога. 3-0. Команда Мавпочок перемагає. Єй, Мавпочок, найкращі, єй. Ну що, я думаю, на сьогодні вистачить. І завтра ми продовжимо з вами грати в цю неймовірну гру, тому підписуйтесь на канал. Це буде захопливо, цікаво і весело. До нових зустрічей на каналі GenDeDel.